дітьми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів плекав нас біль за долю України, зростив у нас гнів і лють на ворогів, плекав нас біль за долю України, зростив у нас гнів і лють на ворогів. Слово. Чому ти не тверде криця, що серед бою так ясно іскриться? Чом ти не гострий безжалісний меч, той, що діймав вражі голови з плеч? Ти моя щира, гартована мова, я тебе видобути з піхви готова, тільки ж ти ж кров з мого серця пролєш, вражого ж серця клинком не проб'єш. Месники дужі приймуть мою зброю, кинуться з нею одважно до бою. Зброя моя, послужи воякам, краще, ніж служиш ти хворим рукам. Слава Україні! Героям слава! Добрий день, наші шановні глядачі! Ми розпочинаємо 10-й творчий сезон дитячої телестудії «Кей-відео». В ефірі 4-й випуск тележурналу «Говоримо українською правильно», яких тільки влучних характеристик та епітетів не має наша рідна українська мова. Вона і співуча, і солов'їна, милозвучна і мелодійна, калинова і барвінкова, материнська і колискова. Кожен з вас може продовжити цей емоційний ряд. Але, перш за все, українська мова – це мова волелюбних людей. Наші героїчні воїни і весь український народ доводять це на полях боїв з рашистським нашестям сатанинської орди. Слава Збройним силам України! Ми переможемо! Смерть ворогам! Великий французький просвітитель 18 століття Франсуа Вольтер стверджував, що чужу мову можна вивчити за 6 років, а свою треба вчити все життя. За міжнародним визнанням, українська мова входить в топ-10 найкрасивіших мов світу. Але й за складністю вона залишається в десятці найскладніших мов. Тож давайте удосконалюватись разом у володінні українською мовою. Я вважаю, що однією з найяскравіших перлин української мови є її синонімічна скарбничка. Ми, українці, героїчною ходою йдемо до перемоги над рашистами. Як на твою думку, скільки синонімів можна добрати до слова «іти»? Пропоную відповісти на це запитання вам, наші глядачі. Ми готові! Чалапати. Крокувати. Ступати. Прямувати. Рушати. Простувати. Чимчикувати. Блукати, шплентатись, волоктись, тюпати, чапати, чухрати, сунути, повсти, човгати, калабанитись, шкандибати, телющитись, чвалати, валандитись, брести. І це не все. Український письменник, учений і журналіст Олександр Усик у своєму синонімічному словнику до слова «іти» підібрав 282 синоніми. Неймовірно! Ой, час нашої телепередачі добігає кінця, але ми ще не розібрались ні з одним суржиковим словом. Пропоную декілька прикладів з так званого кухонного суржика. Цікаво, що це таке? Як не дивно, кухня є розплідником суржика. Наприклад, не кружка, а чашка, не сахарниця, а цукорниця, не солонка, а сільниця, не кофейник, а кавник, не поднос, а таця, не салфетка, а серветка, не половник, а ополонник, не стакан, а склянка, не табуретка, а табурет, не вилка, а виделка, не кувшин, а глечик,
Не столові прибори, а столове приладдя. Не... Вибач, але час нашого тележурналу підійшов до кінця. Жаль, що так багато хотів розказати, але іншим разом. Дійсно, пора завершувати. Дякую всім, хто був з нами. Маємо надію, що цей випуск журналу був корисним для вас. До побачення. До нових зустрічей. Бережіть рідну мову. Мову!